Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Дякую, В'ячеславе. Так, ми починати з Сергієм Черватим, речником Східного групування військ Збройних сил України. Пане Сергію, вітаю, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Ми сьогодні з вами в телефонному форматі будемо такі. Пане Сергію, для початку Бахмут. Яка оперативна ситуація там? Тому що зрозуміло, що росіяни намагаються оточити місто з двох боків і створити кільце навколо Бахмута. Так, Бахмут і Бахмутський відтинок фронту – це епіцентр бойових дій на сьогодні. Росіяни штурмували протягом доби в районі населених пунктів Оріхово-Васильівка, Дубово-Васильівка, Бахмут сам, Іванівське. За добу було нанесено 170 ударів залпом вогню. Було 72 зіткнень на цьому відтинку фронту. Тільки в районі Бахмуту відбулося 59 обстрілів і 29 боєзіткнень. За цей час, за добу, окупанти втратили 94 військовослужбовців вбитими, 121 зазнали поранень різного ступеня. Ну, Бахмут не тільки, до речі, у нас в центрі інформаційного огляду, у росіян теж, наскільки я можу судити по їхніх пабліках, там починається така невелика паніка. Вони пишуть про те, що туди прибули вже леопарди другі, чи тигри, там плутаються у свідченнях. Ну, в них, певно, що на фоні якихось там панічних атак з'являється вже марення, що тигр – це так Другої світової війни німецький. Також є тигр, броньований автомобілі російських, тому нацистів, навіть в цьому. А леопарди сучасної демократичної Німеччини, яка нас надає нам її як допомогу, якби там з'явилися цей сучасний модерний танк, то ми б вже, напевно, вийшли на кордони. Зрозуміло. Тому будемо чекати, коли він там з'явиться. Ну, тим не менше, пане Сергію, дуже часто зараз звучить також питання, а наскільки взагалі важливо утримувати Бахмут? І якою може бути ціна за це утримання? Ну, я вам скажу більш розлогіше, тому що так, у нас люди в постійному стресі, зрозуміло, війна, і вони багато приділяють уваги там якимсь конкретним географічним точкам. Насправді, в військовому мистецтві стратегії діють просто інші парадигми. Тут саме головне, якого ви стараєшся стратегічного результату. Наприклад, ви можете навести, коли після важких боїв, вибивши, знекровивши ворога, ми вийшли з Лисичанська і Сєвєродонецька, ми побудували щільну потужну оборону, і більш того, ми звільнили всю Харківську область і Лиман. Тому рішення приймається в такій ж логіці. Ми, поки командування бачить, що є сенс тримати певний населений пункт, досягається та мета, що знищуючи особовий склад і техніка, при цьому не піддається надто великому ризику наш особовий склад і наші позиції, немає ризику прориву ворога, доки він тримається. Якщо є потреба зробити тактичний відступ, він буде зроблений. Зрозуміло, що це ніхто не фінансує, зрозуміло, що це робиться так, щоб ворог скрито від ворога. І поки що, якщо ми подивимося на всю річну таку ретроспективу війни, ми побачимо, що майже у всіх операціях наші штаби, наші командування перегравали противника, і просто на те, що потрібен час, на потрібні зусилля. І саме те, що зараз роблять захисники Бахмутського фронту, героїчно обороняючи цей відтинок фронту, вони вимотують, знекровлюють, обесилюють ворога, щоб згодом, коли підійдуть наші резерви, коли будуть підготовлені вони, в тому числі і з новою технікою, їм було набагато легше викинути ворога з нашої землі. Самого ранку обговорюється свіжий звіт британської розвідки, в якому сказано, що погода весняна, яка почалася, вона буде сприяти нам і перешкоджати російському наступі, в тому числі в районі Бахмута. Ви погоджуєтеся з цим твердженням? І взагалі, як настання весни вплине на кампанію? Ну, зрозуміло, що якщо буде така слякать, будуть розбиті ґрунти від дороги, що ворогу буде важко застосовувати важку техніку, танки, бойові машини піхоти, бронетранспортери. А це є невід'ємна частина, якщо вони хочуть робити якийсь значний прорив, якісь великі стратегічні наступальні операції. І це додатковий шанс нам вбити їх більше в стані, коли вони в таких важких умовах будуть знову ж таки ще за все атакувати тільки піхотними підрозділами. І також використовуючи нашу техніку, в тому числі високоточну, яку отримали від партнерів,
На жаль, пане Сергію, у нас зараз зовсім поганий уже навіть аудіозв'язок, але основне ми зрозуміли. Дякую, що знайшли, бодай, таку можливість вийти до нас в прямий ефір. Сергій Череватий, речник Східного групування військ захисників України, був з нами на зв'язку. Буквально за кілька хвилин продовжимо.